Вітаю усіх на каналі! Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачний суп зі шпинату і яйцем. Дуже смачний суп, готуємо його часто вдома, він нам дуже подобається. Якщо така ідея вам подобається, також рекомендую вам приготувати, думаю, що він вам також сподобається. А можливо, ви давно не готували, тож буду дуже рада вам пригадати такий супчик, щоб ви також змогли його приготувати для своєї сім'ї. Спочатку нарізаю цибулю. На сковорідку викладаю масло і викладаю обсмажуватись цибульку. Далі нарізаю моркву. Моркву викладаю обсмажуватись до цибульки. Далі нарізаю картопельку кубиками. Корінь селери також нарізаю кубиками. Далі все перекладаю в кастрюльку. Це картоплю нарізану, нарізаний корінь селери, також цибулька з морквою, які обсмажились. Все заливаю овочевим бульйоном. Додаю приправи, це в мене сіль, перець, можна будь-які там кубики бульйонні додати, чи універсальну приправу, лист лавровий. Ось, перемішую, далі нарізаю зелень петрушки. До супу викладаю і зелень петрушки, і також додаю шпинат, він у мене заморожений. Все перемішую і ще нарізаю кілька зубчиків чеснику, також додаю його до супу. В кінці, коли суп уже готовий, доливаю вершки і перемішую. За камерою також відварила яйця, вкладаю до однієї порції одне яйце, розрізаю його на половинку, можна розрізати і на 4 частинки, розложити по тарілочці, як вам уже буде зручно. Дуже смачний, ароматний вершковий супчик готовий, рекомендую і вам спробувати приготувати, впевнена, що вам сподобається. Дуже все просто, легко і швиденько готується. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, також поставити вподобайку цьому відео. І буду вам за це дуже і дуже вдячна. Вдячна за вашу підтримку. Готуйте, нехай вам смакує, а я дякую вам за перегляд, компанію і зустрінемось в наступних відео.